Квітень дощів і дощів, час від часу винагороджуючи сонячними днями. І, чесно кажучи, це точно відображає зміни мого настрою протягом цього місяця. Це був один із тих періодів, коли не маєш бажання отримувати якийсь особливий урок зі своїх переживань чи досвіду. Натомість просто жити, перетікати з одного дня в інший та спостерігати, як за вікном дерева потроху кучерявляться і зеленішають. Ще в мене не було великого бажання знімати свої дні цього місяця. Навпаки, хотілося якось уникнути прямого погляду в камеру і дати їй відпочити теж. Тож багато спогадів я зберегла в пам'яті, як от тихий і майже самотній парк у похмурі дні. Перше весняне катання на гойдалці цьогоріч. Вид верхівок лісу з вікна, котрий так часто огортав туман дощовими холодними ранками. Тепер вони звикають до сонячних променів, так само, як і я звикаю до залитої сонцем кімнати та дивуюся його силі змінювати контури, розміри та загалом ніби підносити простір. Прямо навпроти, в каштанах, дві сороки збудували своє гніздо, за яке одного дуже вітряного вечора було надзвичайно страшно. Воно ж іще зовсім маленьке, лише дізналося про власний початок. Та наступного дня воно і далі трималося, а майбутні його мешканці продовжували шукати сухі гілочки для зміцнення домівки. Іноді я озираюся на них для натхнення. Thank you.
Можливо, своїм довгим відтаюванням квітень нагадав, що пробудження та наповнення новими силами відбувається поступово. А ти як гадаєш? Єдиний запах ялин і сосен. Хуха Катеринка.